Розпочали посадку квітів. Будемо садити на центральних двох клумбах біля почти, коло 14-ї етажки, там під деревами. І завершимо ми біля районної лікарні. Там велика клумба і там завершимо. До роботи залучено 20 чоловік. Садимо 6 кольорів, різні кольори. І білий, і червоний, і синій, і фіолетовий. Хочемо, щоб було красиво у нас.